У патріотичних достроях та з надією на мир в Івано-Франківську відзначили День прапора та День незалежності України. В суботу на Вічному Майдані за участі священників усіх конфесій, перших осіб Прикарпаття та івано-франківців в місті розпочалися урочистості. Щиро дякуємо всім поколінням українців, які боролися і борються сьогодні на Сході за нашу незалежність. За ту мить, якої так спрагло сьогодні чекає вся Україна, якої так спрагло чекає Схід, коли наші українські війська зможуть визволити наші міста, села на Сході. На вулицях Івано-Франківська стартувала легкоатлетична естафета «Заради миру в Україні». Чотири групи, а це півсотні спортсменів, одночасно вийшли на бігові доріжки зі східного, західного, північного та південного напрямків. Упродовж забігу вони вітали городян зі святом незалежності і фінішували на Вічному Майдані. 24 серпня Івано-Франківськ заплакав. Однак вранішній дощ не завадив гідному відзначенню в місті Дня Незалежності. Розпочали святкування із ходи вишиванок, збиралися учасники барвистої ходи біля пам'ятника Івана Франка та стометрівкою рухалися до Вічного Майдану. Вишиванка – це в першу чергу спадкоємність поколінь. Якщо ви бачите, сьогодні на параді вишиванок є самі маленькі, середній вік і самі дорослі. Також кожного року беруть вояки Української повстанської армії разом з нами в цій ході. Тому дуже важливо відчувати сьогодні оцю спадкоємність боротьби за незалежність. Бо незалежність в першу чергу – це боротьба кожного, кожного на своєму місці. По обіді провели урочистий вечір, вже традиційно молилися за мир, єдність та незалежність України. Просто небо відслужили літургію, зі сцени виступали народні депутати та керівники міста. Тим часом сотні франківців прийшли привітати один одного зі святом. Сьогодні дуже непростий час, ми святкуємо наше найбільше державне свято. Цей рік дуже вікоповний і він війде в історію. Багатогранний рік, рік 200-річчя Шевченка, рік Революції Гідності. І я дуже радий, що Франківськ був в авангарді боротьби. На стометрівці гула торговиця, а під вечір на честь 23-ї річниці незалежності України відбувся святковий концерт. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Окрема тема.